Справжнього віртуоза-грабіжника вистежила одеська міліція. У себе на батьківщині, в одній із сусідніх країн, 29-річного чоловіка оголосили в розшук. Тож він перебрався промишляти крадіжкою до України. Тут його спіймали на гарячому, та під час обшуку на орендованій квартирі він здивував навіть бувалих міліціонерів. Такої кількості всіляких пристосувань для зламу замків правоохоронці ще ніколи не вилучали. Конфіскували близько тисячі різних відмичок, заготовок для ключів та помпових приладів для відкриття дверей. Вилучили також речі, які іноземець встиг вкрасти в Україні. Були изъяты вещественные доказательства. Это дорогостоящие шубы, ордена, медали. Это аппаратура. Также деньги и золотые изделия. Также были изъяты различные схемы местоположения квартир, что говорит о том, что человек длительное время готовился к каждой квартирной краже. Злодія затримали. У нашій країні йому загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років.